Рівно, рівненько стань. Чуєш? Візьми, дивись, не під углом заїдь. Стань. Прямо, прямо. Ти не рви, легенько сюди і стань рівно просто. Зараз почекай. Сраку і туди вийде, спокійно. О, дивись, Галя. А, опа! П'янечки, п'янечки газують. Стати, це шнурок! Скажи, коли він від'їде, Серьо. Давай. Стань рівно, отако. Зараз почекай, даже треба. Я думаю, це буде. Давай назад. Назад рівненько. Ні, не викручуй руля. Не викручуй, ти сильно викручуй. Руля, давай, право, право, ліво, ліво, руки. Так і розганяти. Стоп, там дерева, ти бачиш? Я бачу. Стоп, ламає дерева, да? Опять десь десати, що ламає дерева. Не дерево. Іди. Зараз ламаю. Зеркало! Thank you.
позже наберу, бо я ще зайн не можу говорити. Давай, давай! Біс! Не! Я не спів ще раз, а ну аж ти.